Пошрод слов уживаних нечинство. Клумні діші на плаці вибігли. Слова пінкні, як хомор і менство. Слова, які бжмі, не подлеглощі. Не подлеглощі, то бронз на цеково. Лєч на цоджінь, мовінц попросту. Польський дом, польський ляс, польська школа, польська влада і польський костюм. Оно значить без страху спати, оно значить спокійніше будіч. Кохать, шмячі і певні трвач, вольним краю, чуть вольних людей.